Патрулюючи вулиці Охтирки, поліцейські помітили автівку, водій якої дивно маневрував. Зупинивши керманича для перевірки, у машині помітили купу металобрухту, електроінструментів та інших речей, походження яких чоловік пояснити не зміг. У машині колонки, акумулятор, і діодочки. Вам було відомо про кримінальну відповідальність за такі дії? Так. Да. Ошибся. Разом із чоловіком в машині були ще двоє осіб. В ході подальших заходів було встановлено, що вони скоїли дві крадіжки на території Охтирського району з домоволодінь громадян. Подальшому було доведено їхня причетність ще до однієї крадіжки із автомобіля на території міста Охтирка, яка сталася близько тижня тому. 31-річного охтирчанина затримали. Йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.